12-річний Микита вже у 6 класі. У хлопчика порушення зору. Але це не відбило жагу до навчання. Математика – його улюблений предмет. Та й до читання охочий. Усі підручники у школяра шрифтом Брайля. А за днем сидим, водієм і в центрі. Здоров'я, безпека та добробут. Про тролейбуси, про автомобілі, про поїзда. Читати теж люблю. Микита не посидючий та має неабияку уяву, розповідає мама хлопчика. Діти, які не мають зору, вони дуже активні і вони зараз дуже щасливі, що вони навчаються іменно по техніці Брайля, тому що вони можуть спілкуватися, висловляти свою думку і читати дуже багато літератури, яку вони отримують у цій школі. Уся література шрифтом Брайля. Він складніший, ніж звичайний алфавіт, каже педагогиня Дар'я. Та швидкість опанування залежить від дитини. Дивимося спочатку на дитину, да, чи готова вона, чи сформована вже, чи ні. Тоді вже починаємо крок за кроком. Буква за буквою, позиція за позицією, знайомити діток з буквами. Звісно, завдяки отаким підручникам дуже багато можливостей у саме незрячої дитини. Чому? Вона може долучатися до тієї самої інформації на уроці, на рівні з іншими дітьми. Майже 300 нових підручників для дітей з порушення зору отримала Дніпропетровщина. Книги з української та англійської мов, літератури, історії. Кожна дитина повинна мати рівний доступ до освіти. Такі принципи національної стратегії безбар'єрності, програму, яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська. І це ті принципи, яких притримуємось ми. Впевнені, що надані навчальні матеріали допоможуть діткам здобувати знання і, звісно, що полегшать роботу педагогів. Підручники не лише зі шрифтом Брайля. До них додали QR-код для інтерактивного навчання. Кожен може відсканувати і з'явиться аудіозапис до теми, що вивчається. Антоніна Чікота, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».